На Кіровоградщині побільшало людей, які померли від отруєння чадним газом під час пожеж. Це якщо порівнювати нинішній рік з попереднім. Торік було 25 людей, цьогоріч – на середину грудня 29. Це дані від заступника начальника обласного управління Служби з надзвичайних ситуацій Василя Штогріна. На 12 грудня на території області на пожежах вже загинуло 45 осіб. Із них 29 осіб внаслідок отруєння чадним газом. Наразі на території міста та області таких випадків щодо виникнення пожеж через використання генераторів або буржуйок, або інших приладів в нас поки що не зареєстровано з якимись трагічними наслідками. Чадний газ не має ні запаху, ні кольору. Наслідки для людини, яка його вдихає, можуть бути різними. Зокрема, це головний біль, нудота, шум у вухах, кашель, слабкість, втрата свідомості, смерть. Якщо це дитина, то вона відчуває це швидше. Якщо людина з якимись вадами хвороби, там хворіє на запалення легень або серцеві, там у неї неполадки в організмі, то вона може за півгодини вона може вже і знепритомніти, в залежності від того, скільки потрапило чадного газу в приміщення. Тобто за півгодини, можна за годину. Якщо людина лягає спати, то вона вже може і не прокинутися. Якщо через отруєння чадним газом у людини зупинилось дихання і серце, її реанімують. Як це робити, на манекені показав інструктор аварійно-рятувального загону Дмитро Тущенко. Постановка рук, дивіться, перпендикулярно тілу. В ліктях у мене руки прямі. Ми не давимо повністю на грудину, на грудну клітину, а ми давимо на цю кістку і продавимо. Глибина натискання 5-6 см. Ми підтримуємо життєдіяльність організму до приїзду швидкої допомоги, щоб подали адекватну допомогу. І в ці перші 10 хвилин, поки їде швидка допомога, ми підтримуємо цю людину. Це дуже важливо. Каже, якщо у людини є кровотеча, спочатку слід її зупинити, а потім реанімувати до приїзду швидкої допомоги. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.